це місце називають по-різному. Для когось це пуп землі. Для когось – український Стоунгендж. Хтось бачить тут підземний Лувр, а хтось – найдавніше святилище Таврії. Сюди приходять у пошуках слідів скіфів і сарматів, половців і гуннів, а найголовніше – писемності, що претендує на одну із найдавніших в Європі. Утім, питань це місце залишає більше, аніж відповідей. Ласкаво просимо до кам'яної могили, найвідомішого незнаного степової України. Місця, де ховаються сотні тіней. Найпопулярніший маршрут до Кам'яної могили пролягає через селище міського типу Мирне. Утім, не всі знають, що в альтернативній реальності ця подорож цілком могла б завершитися саме тут. Зараз у Мирному мешкає близько 3000 осіб, проте планувалося воно значно більшим. 20 вересня 1950 року Рада міністрів СРСР за прямою вказівкою Сталіна прийняла постанову номер 400 про будівництво Каховської гідроелектростанції. Згідно з цим планом, радянська влада збиралася збудувати потужну гідроелектростанцію, що працювала б на водах нового величезного водосховища. Основних причин у такого рішення було дві – забезпечення водою Криму та ліквідація потенційного дефіциту енергопостачання на півдні України. Зайве казати, що шлях майбутньої водойми пролягав через численні села і саму Кам'яну могилу. Попри Молочанську археологічну експедицію 1951-52 років, що виявили десятки слідів перебування давніх народів на території майбутнього водосховища, скасовувати велике будівництво через якусь там історію ніхто не збирався. Будівництво Мирного розпочалося тоді ж за активної підтримки радянської пропаганди. Це місто мало стати новим адміністративним центром. Його межова нині вулиця зазначалася у планах як набережна. На одну з найцікавіших пам'яток прадавнього мистецтва в історії України чекала така ж доля, як і на козацькі поховання Таврії, що зникли у водах нинішнього Каховського водосховища. Єдине, що врятувало Кам'яну могилу від затоплення, це вчасна смерть Іосифа Сталіна у березні 53-го. Того ж року проєкт скасували. І саме тому ми з вами маємо можливість вирушити до заповідника і побачити Кам'яну могилу на власні очі. Насамперед, основний міф і основне непорозуміння, пов'язане із Кам'яною могилою, виходить із її назви. Ні, Кам'яна могила і Кам'яні могили – це різні об'єкти. Вони не пов'язані одне з одним. Вони розташовані у різних областях України і є різними за походженням і будовою. Кам'яні могили розташовано біля села Назарівка Донецької області. Виглядають вони ось так. Згрубше це виходи гранітної породи на поверхню, тоді як Кам'яну могилу розташовано біля Мирного у Запорізькій області, і складається вона з пісковику. Кам'яна могила не входить до системи кам'яних могил, вони мають різний склад, різну форму і різне розташування. Це просто різні геологічні об'єкти зі схожими назвами, що походять із поширеної народної етимології. Умру!
то поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Інше поширене непорозуміння пов'язане зі словом «могила». Адже, насправді, на кам'яній могилі виявлено лише одне поховання, і те не системне. Справа у тому, що степова говірка української мови, степовий діалект української мови трактує могили як будь-який пагорб. Це пов'язано із системою скіфських поховань, скіфських курганів, які, вочевидь, були могилами і, вочевидь, були пагорбами. І саме тому ці поняття у степовому діалекті української є синонімами. Утім, звісно ж, існує декілька народних етимологій цього топоніму. Найпоширеніших версій – дві. Першу записав відомий мелітопольський етнограф Павло Дзякович у нарисах Мелітопольського уїзду. Ця історія належить до Ногайського легендаріуму. Нібито існував такий собі велетень Богур, якому Аллах наказав звести височезну вежу, аби звідти наглядати за землями Дубкова. Богур взявся за цю працю, але швидко помітив, що Аллах не стежить за тим, чи добре він виконує своє завдання. І вирішив Богур удатися до хитрощів. Замість складати каміння щільно, він залишав величезні прогалини, аби будівництво просувалося швидше. Саме ця недбалість, зрештою, коштувала йому життя. Адже насправді Аллах усе бачив. Одного разу Богур послизнувся на камені і упав в одну із цих прогалин. А Аллах скинув решту каміння поверх нього і проголосив, що тут велетню буде і могила. Відтоді й лежить Богур у Таврійських степах, похований під каменем. Цікаво, що слово «Богур» співзвучне і спільнокореневе зі словом «богатур», яке ми запозичили у формі «богатир». Імовірно, в оригіналі це був безіменний велетень, а вже у запозиченій українській версії його називали «богатир» Богур. А от іншу історію записали зі слів чабана із села Терпіння. Нібито були собі два брати, і жили вони мирно, аж доки не закохалися в одну дівчину. Після невдалих спроб порозумітися, брати вирішили битися, жбурляючи одне в одного каміння. І кам'яна могила – це місце їхньої битви. Не менш цікавим є походження цієї споруди. З одного боку, її часто називають українським Стоунгенджем, і це геть неправильно, адже Стоунгендж, як ми пам'ятаємо, є рукотворною спорудою, тоді як кам'яна могила утворилася у геть природний спосіб. Проте стосовно цього природнього способу також існує чимало народних міфів. Один з них пропонує нам повірити у те, що колись на Землю впав метеорит, і от те, що ми бачимо перед собою, є його уламками. Інший пропонує нам повірити у те, нібито кам'яна могила колись була підводним гейзером або підводним вулканом, і оце каміння, розкидане довкола, є наслідком його вибуху. Аби перевірити ці народні теорії, ми звернулися до доктора географічних наук Володимира Воробки. Що ж ми бачимо на кам'яній могилі? Тут пісок, окисли заліза, окисли марганця. Жодної грами нікелю тут немає і бути не може, по-перше. По-друге, значить, це пісковик взагалі має походження осадове. Якби був метеорит, то тут би були точно елементи удару, пірокластичні такі елементи, які внаслідок чого вони спікаються, злипаються, спресовуються набагато міцніше, ніж пісковик. Може, це все ж таки вулкан? Можна назвати це місце вулканом, але не справжнім вулканом, який вибухав, температура висока була, а вулканом, псевдовулканом. Що ми називаємо псевдовулканами? Це місця, де розчини певні виходять на земну поверхню, але вони, не мають тієї температури, при якій плавиться гірська порода. Тобто, в даному випадку мова йде про те, що розчини заліза і розчини марганцю
вони піднімалися з глибини з ґрунтових, а може й з підземних вод, під тиском вод Сарматського моря ці розчини піднімалися нагору, до гори і сцементовували той пісок, який був відкладений Сарматським морем. Те, що він відкладений Сарматським морем, немає ніякого сумніву. Якщо ми візьмемо піщинки в руку, то ми побачимо під збільшуваним склом, що ці піщинки мають значить, вигляд таких обкатаних шариків. Малесеньких шариків. Шарикоподібні піщинки, вони мають морське походження, оскільки вони прибоєм багато разів обкатані і мають вигляд саме такий овальний або круглий. Гаразд, ну а як тоді сформувалася кам'яна могила? Кам'яна могила, як природний об'єкт, утворилася винятково з природних причин. І основну роль в цьому відіграла два процеси. Це річка Молочна і льодовик, який танув, дніпровський льодовик в даному випадку, і його надмірні води, які не поміщалися в річку Дніпро, і зробили такий своєрідний прорив в районі Васильівки, в районі північної частини Каховського водосховища, і з'єднали тимчасово Дніпро з річкою Молочною. Якраз саме сюди пішла частина води, яка був надлишок для русла Дніпра. І ця частина води якраз вимила частину долини річки Молочної, в тому числі і пагор кам'яної могили. Це сталося, коли танув четвертинний льодовик. Як відомо всім, що він дійшов до широти Дніпропетровська, точніше, між Дніпродзержинськом, нинішній Кам'янське, і Дніпропетровська Дніпра нинішнього, значить, там є залишки льодовикової морени, ми особисто її досліджували, бачили, слідкували, і значить, це факт доводить, що льодовик Дніпровський дійшов саме до цієї широти, а потім він почав танути і утворилася величезна маса так званих льодовикових вод або флювіогляціальний потік, який розділився частково більшою частиною на Дніпро і меншою частиною на Молочну. Тоді виходить, що кам'яна могила є монолітним залишком пісковику, таким собі сувеніром від прадавнього Сарматського моря. Цікавим і науково підтвердженим фактом є те, що на території кам'яної могили не знайдено жодного сталого поселення жодного із народів. Схоже, це місце завжди було сакральним і сприймалося як об'єкт культу, а не захист від негоди чи оборонне укріплення. Це була прилюднякова зона, і вперше сюди люди прийшли приблизно в 20-16 тисячолітті до нашої ери. Тому що і наші найдавніші малюнки якраз і датуються цим періодом. Це не були постійні поселення, це були такі тимчасові стоянки, тому що це були мисливці в основному, і вони мігрували, да? Тобто вони йшли за тваринами, тобто в пошуках найкращих пастбищ. Тому це були дійсно тимчасові стоянки. Кам'яна могила – це був сакральний центр. На самій кам'яній могилі, звісно, люди напевне, не жили, і свідченням тому є те, що на самій кам'яній могилі дуже мало яких слідів життєдіяльності людини, окрім саме петрогліфів. Тобто немає ні знарядь праці, ні кісток тварин, які їх могли вживати як харч певний, кераміки немає. Це свідчить про те, що на кам'яній могилі саме люди не жили. Тому і виникає питання, де ж жили ті люди, які використовували кам'яну могилу як своєрідний храм. А жили вони в околицях кам'яної могили. Зараз ми знаходимося біля сучасного русла річки Молочної. Колись ця річка мала ще старе русло, яке знаходиться зараз між пагорбом кам'яної могили та правим корінним берегом річки Молочної. І ось вздовж цього старого русла знаходилось декілька поселень, на даний час їх відомо 13 поселень. Вони датуються різними історичними періодами, від доби пізнього палеоліту, це приблизно з 20-го тисячоліття до нашої ери, до часів середньовіччя. Одне з великих таких поселень знаходиться саме на території заповідника, перед будівлею музею, там знаходиться поселення під назвою Кам'яна могила 1. На ньому знаходиться 13 культурних горизонтів. Від 9-го тисячоліття до нашої ери до періоду середньовіччя. Тобто люди жили
поблизу кам'яної могили, але на сам пагорб вони приходили тільки з метою проведення обрядових дій. І саме внаслідок проведення обрядових дій в гротах з'явилися всі ці малюнки. Зараз ми з вами стоїмо просто понад прадавнім полісуаром, який пов'язують із протоіндоєвропейськими часами. Нашій знімальній групі украй пощастило натрапити на археологічну експедицію, яка займалася розкопками просто під час наших зйомок. І тому ми мали нагоду поспілкуватися із Віктором Джосом, археологом, який і досліджував цей часовий період. На даний час ми проводимо археологічні дослідження комплексу полісуарів під номером 43. Полісуари – це своєрідні наждачні камені, тобто камені, де в давнину відбувалася обробка кам'яних знарядь праці. Пісковик, він доволі є абразивним таким матеріалом, і шляхом тертя поверхню цих пісковикових глиб якихось предметів, ну, в першу чергу це каменю іншого, можливо було б досягти такого ефекту, що той камінь, яким терли, він поступово стирався і приймав ту форму, яку людина намагалася йому надати. Ось. І таким чином, шляхом тертя поверхню цих каменів, люди обробляли перші кам'яні знаряддя праці. І ось це, можна сказати, що своєрідні такі майстерні часів доби енеоліту та ранньобронзової доби. Саме тих поверхень, об які проводили шліфування, ось вони такі потерті, затерті. Тут взагалі така більш-менш рівна поверхня. Один зі шліфувальних майданчиків також знаходиться на цій плиті, він зараз скритий ось піском, випросом всього. Його не дуже помітно, але взагалі на кам'яній могилі доволі велика кількість таких ось поверхень, у поверхню яких проводилася обробка знарядь праці. Метою цих досліджень є з'ясування часу існування цих полісуарів, які знарядя праці взагалі на них робилися, і дивимося, який археологічний контекст зберігається навколо цих хвальних каменів. Це період існування ще з такої етноспільноти, яку археологи звикли називати як протоіндоєвропейці. Тобто це така спільнота, яка має такі загальні образи. Потім внаслідок розпадання цієї спільноти формується більшість сучасних індоєвропейських народів. Тобто є гілки іранська гілка, германська гілка, слов'яно-литовська гілка, тобто це різні гілки цієї загальної спільноти. І ще одна цікавинка. Із образом кам'яної могили найчастіше пов'язують народ скіфів. Ви неодноразово бачили художні твори, малюнки і навіть мультфільми, пов'язані із цим. Проте, направду, їхній зв'язок був значно менший, ніж ми звикли собі уявляти. Особливо, якщо стосується писемності або малюнків. На думку кандидата історичних наук Олексія Замуруйцева, що брав участь у археологічних розкопках в регіоні, скіфи залишили на диво слабкий слід на самому камінні могили. Ольга Пеньова, заступниця генерального директора заповідника з наукової роботи, погоджується із цим твердженням. Попри широкий перелік залишків матеріальної культури, що свідчить про тривале перебування скіфів на цій території, своїх малюнків у святилищі вони не залишили. Усі кочові народи сприймали природну споруду як чужий вівтар, як священне місце, що було тут задовго до їхнього приходу. Утім, на відміну від скіфів, сармати свої малюнки залишили. Понад те, побачити один із них можна і зараз. Тим не менш, попри кілька стародавніх написів і численне сучасне графіті на поверхні, найцікавіші приклади прадавнього мистецтва заховані під піском. Кам'яна могила виглядала так не завжди. Перші згадки про консервацію гротів належать харківському вченому Петрові Кеппену. У кримському збірнику він згадує, що вхід до однієї з печер був занесений піском близько 1822 року.
тоді як першу письмову згадку про саму кам'яну могилу приписують медику російської армії Йогану Якубу Верхе і датують її 1739 роком. Важлива, хоч і спонтанна подія сталася на початку 1890-х, коли один із мешканців Терпіння знайшов поблизу кам'яної могили декілька срібних монет. Серед селян пішли чутки, нібито на теренах могили заховано скарб, і це спричинило хаотичні, але досить масштабні пошуки. Ясна річ, нічого окрім каліцтва місцевим знайти не вдалося, проте їхня спонтанна активність привернула до могили увагу російського етнографа Миколи Веселовського. У той час він займався дослідженням скіфських курганів півдня України і вирішив, що, можливо, кам'яна могила – це один із них. Утім, замість курганів він знайшов низку гротів із химерними малюнками та дивною системою ліній. Утім, попри спорадичні пошуки срібла та випадкових військових, які ставили тут свої табори, серйозне дослідження кам'яної могили не проводилося аж до кінця 19 століття. Усе, що ми знаємо наразі, ми здобули протягом останніх 100 років. Відчутний внесок у вивчення кам'яної могили у 20 столітті зробили троє істориків. Отто Бадер, його студент Валентин Деневенко і учень Деневенка, перший директор історико-археологічного заповідника Борис Михайлов. Ними було відкрито й описано понад 8 десятків гротів із сотнями зображень, що належать до різних епох, культур і народів. Додаткової ваги дослідженням цих істориків надає той факт, що вже за радянських часів усі гроти кам'яної могили було законсервовано піском. Це рішення дозволило забезпечити захист пісковику від вивітрювання, а також від не менш руйнівного людського фактору. Саме завдяки працям Бадера, Деневенка і Михайлова, а також очільника Молочанської експедиції Михайла Рудинського, ми маємо копії більшості нарисів і можливість їх інтерпретувати. Серед інших популярних історій, чи пак міських легенд, пов'язаних із кам'яною могилою, вельми часто можна почути оповідь про те, нібито саме тут, у 42-43 роках, працювало аненербе. Нібито вони шукали тут підтвердження арійського походження німецької раси. І це та ситуація, коли однозначно підтвердити чи спростувати факт ми не можемо. Нам просто бракує архівних даних. Щоправда, проблем із дешифруванням написів існує чимало. Найперше з них – це датування. За огляду на стилістику і спосіб нанесення рисок, очевидно, що вони належать до однієї культури. Але якої? Коли саме ці люди прийшли до гротів? І що саме вони вкладали у свої позначки. Це підводить нас до одного із найвідоміших і найнеоднозначнішого гроту кам'яної могили – гроту небесного бика або гроту мамонта. Це досить дискусійне питання. Всі дослідники, які вивчали кам'яну могилу, кожен із них дослідував цей грот. І кожен для себе знаходив щось нове, відкривав нові зображення. І основна дискусія по гроту мамонта бика була пов'язана з зображенням великої тварини з хоботом. Деякі вчені, такі як Бадер, Даниленко, вони вважали, що це зображення мамонта. Рудинський і потім вже Борис Дмитрович Михайлов, вони вважали, що це все-таки зображення биків. Борис Дмитрович говорив про те, що це міфічна тварина, небесний або дощовий бик. Чому така велика дискусія можлива? І як писав також, відзначав Борис Дмитрович, що багато вчених, вони не повністю відтворювали цю картину. Тобто розбіжності могли пов'язані з фіксацією цього бика, а також інтерпретацією. Можливо, да, з врахуванням нових цифрових технологій це питання можна буде вирішити. Однозначне визначення того, чи є зображена тварина биком, а чи є мамонтом, дозволило б визначити також і приблизний час утворення системи рисок. Як слушно зазначив Михайло Рудинський, було встановлено хронологічну одношаровість виявлених у гротах і плитах кам'яної могили зображень. На кам'яній могилі не спостерігалось випадків перекриття більш давніх зображень пізнішими. Утім, кожна із версій має свої слабкості.
Якщо у гроті зображено саме мамонта, будь-які розмови про протописемність або позбавлені сенсу, або вимагають від нас перегляду самої основи наших знань про формування мов і способів їхнього запису. Крім того, мамонтові вочевидь бракує вух, а постава лап дещо відрізняється від характерної. З іншого ж боку, тварина значно більша за решту зображених поруч, що може свідчити або про особливий релігійний статус цього персонажа, або про фізичні розміри. На користь енеолітичного походження зображення історик Михайло виносить археологічні знахідки – крамінну свиту, а також посудину, що належали до бронзової доби. Утім, прямий зв'язок між цими предметами та малюнком встановити поки що не вдалося. Головним аргументом, на який спирається Михайлов, є можливість вписати бика з кам'яної могили у систему інших зображень, знайдених на теренах України і світу. Посилаючись на вільні припущення письменника Юрія Шилова, Борис Михайлов пропонує вважати тварину небесним биком, ототожнюючи його із шумерським міфом про бога Енкі. Утім, єдиний приклад дощового бика поза межами України, наведений у праці петрогліфи кам'яної могили, це посилання на апелят до Гегамського хребту у Вірменії. Там справді існує комплекс малюнків тварин, яких прийнято трактувати як небесні символи, зокрема коні та козви. Проте жодних биків із хоботами, що бодай приблизно нагадували б зображення з кам'яної могили, зафіксовано не було. Схожі зображення, знайдені у Великоолександрівському кургані та біля села Осатове, також вибиваються із цієї гіпотези, адже ті бики мають видовжені морди, пропорційні до решти тіла та, зокрема, рогів, тоді як нібито морда бика з гроту бика підкреслено витончена. Жодної іншої поширеної в Європі системи зображень дощового бика із хоботом, про яку заявляє Шилов, також знайти не вдалося. Одним словом, нині обидві гіпотези мають достатньо сліпих плям для подальшого вивчення. Але менше з тим, припустимо, що система рисок і ліній у гротах кам'яної могили справді є протописьмом. І перейдемо до найпопулярнішого претендента на розшифрування. Його запропонував московський шумерознавець Анатолій Кефішин. Його наукова кар'єра склалася вельми трагічно. Попри визнаний талант, науковець де-факто втратив можливість публікувати свої праці через світоглядний конфлікт із іншим російським шумерологом Ігорем Діяконовим. Впливовий суперник зацензурив молодого науковця, а тому більшість своїх досліджень Кефішин писав у шухляду. Його зацікавленість петрогліфами кам'яної могили сталася не випадково. У 1994 році до нього звернувся вже згаданий Юрій Шилов, який вважав, що на могилі зберігається протошумерське письмо. Тут нам варто зробити невеличкий ліричний відступ і навести кілька фактів із біографії Юрія Шилова, що важить у цьому контексті. По-перше, шумерською мовою чи шумеро-акадською системою письма пан Шилов не володіє і припущення робив навмання. По-друге, його наукова кар'єра складається із вигнання із Інституту археології Академії наук України, невдалих спроб захисту дисертації та проголошення самого себе академіком так званої Української міжнародної академії оригінальних ідей. Про діяльність цієї академії чи пак її існування поза уявою Шилова відомо небагато. По-третє, його магнум опусом є тексти «Космічні таємниці курганів», «Батьківщина аріїв» та «Велесова книга і актуальність прадавніх вчень». Жоден із них не був рецензований науковцями. Словом, до реальної історичної науки Юрій Шилов стосунку не має, проте є досить популярним письменником і езотериком. І от пан Шилов запрошує Анатолія Кефішина відвідати кам'яну могилу. Кефішин приїздить сюди у липні 94-го року. Це буде його перша та основна експедиція. Геть неочікувано, своє перше дешифрування науковець зробив ще на підході до кам'яної могили. На одній із брил він побачив ось це зображення та визначив, нібито тут давньошумерською мовою написано «шу-нун», тобто «рука цариці». Це визначення є одним із ключових у подальшій гіпотезі лінгвіста, а тому далі наводимо цитату з його праці «Кам'яна могила. Досвід дешифрування протошумерського архіва» про те, як саме цей напис було зафіксовано. Навпроти, на одній зі східних плит, мені привиднівся шумерський запис.
написаний величезними до 1 метру заввишки знаками «Шу-Нун». «Шу-Нун» шумерською значить «рука цариці». Під цим іменем раніше знав і давнє місто Шумеру, знамените своїм архівом – Джемедет-Насер. Я досі впевнений, що бачив цей напис і що знаки не були наслідком вивітрювання чи моєї уяви. Пишу про це, бо через рік я заледве зміг знайти їхні сліди. Крім того, через особливе місцеположення та значущість я вирішив, що це, можливо, власна назва пам'ятки. Бо ж мали кам'яну могилу якось називати у давнину. Не буде перебільшенням сказати, що у такому ж стилі викладено решту інформації у книзі. Ані науковими співробітниками кам'яної могили, ані незалежними дослідниками наразі не було підтверджено істинність символів, які побачив Кефішин. Утім, природа дійсно може брати своє. 2 роки тому відвідувачі могли краєм ока побачити знаменитий грот дракона, а зараз він щільно занесений піском. Але менше з тим, основні проблеми гіпотези Кефішина суттєво серйозніші за трактування одного напису. Анатолій Кефішин пропонує вважати, що з 12 до 3 тисячоліття до нашої ери на теренах Приазов'я, Причорномор'я та навіть сучасної Туреччини існувала певна монолітна культура, що у подальшому дала початок цивілізації Шумер. Він аналізує систему позначок, а далі шляхом компаративного методу зіставляє їх із вже відомими шумерськими написами. А ті символи, що не вдалося розпізнати, дослідник намагається тлумачити, виходячи із контексту. Якщо припустити, що це розшифрування правильне, то кам'яна могила містить записи багатьох шумерських легенд, включно із відвунням знаменитого епосу про Гільгамеша. І тут починаються проблеми. Точніше, одна глобальна проблема, що розгалужується на десятки інших. Анатолій Кефішин від самого вступу і до кінця своєї книжки не ставить під жоден сумнів тезу про те, що система символів у гротах кам'яної могили – це саме протошумерське письмо. Для нього ця думка є аксіомою, доведеним фактом, від якого можна розбудовувати усі свої подальші умовиводи. Через це він жонглює археологічними матеріалами, наче вправний фокусник. Десь він використовує зручні для себе знахідки, десь по-іншому трактує інші, десь взагалі цілковито ігнорує. Ось показовий приклад. Одна з піктограм гроту коня загнала дослідника у глухий кут. Розшифрувати її напряму Кефішину не вдалося, а тому далі пряма мова. З усього панно мені був відомий лише знак «куд», що позначає «судити». Попри зображеного на панно мамонта, я знайшов у собі сміливість відітнути у нього хобот і прочитати знак як «балаг», тобто «ліра». І тепер мамонт без хоботу перетворився в мене на ведмедя. Ні, вам не здалося. Анатолій Кефішин буквально відітнув незручний хобот у мамонта, аби прочитати символ так, як йому заманеться. Те саме стосується розшифровки панно номер 47 та 48, де вчений буквально підтягує сюжет про циклічне вбивство і відродження богиною свого чоловіка під кілька шумерських легенд, аби це лягало у його гіпотезу. Лінгвіст занурюється у власноруч створену систему настільки глибоко, що у 5 розділі використовує власні висновки, зроблені у 3, як беззаперечний історикографічний матеріал. Ми не бачимо жодних сумнівів, жодних альтернативних прочитань і версій. Позначки могили складаються в ідеальний ансамбль, який Кефішину якимось дивом вдалося зачитати ледве не повністю. Щоправда, часом дешифровані дані порушують елементарну історичну хронологію. Приміром, із панно номер 51 Кефішин робить висновок, ніби там згадується про правителя міста Ешнуни. Утім, контекст цього запису він датує на кілька тисячоліть раніше за археологічне підтвердження заснування цього міста. Також дещо дивно, що, згідно з гіпотезою Кефішина, мова, яку відображало протописьмо, майже не змінювалась протягом усього періоду перебування реконструйованої культури на теренах Таврії. Але при цьому ж вважається, що ця культура була не лише прародителем, але і сучасником відомого нам Шумеру. Більше того, у кількох синтагмах Кефішин зчитує символи, утворені під впливом акадської культури у шумерській мові.
А це, ясна річ, просто неможливо. Акади контактували лише зі справжніми шумерами, а слідів їхнього перебування на території сучасної України не виявлено. Такі саме сумніви викликає четвертий розділ праці, присвячений розшифруванню писемності несподівано турецького поселення Чатал-Гьойук. Так само, як і теза Квішина про можливість застосування винайденого методу до сотні печер у Франції та Іспанії. Дослідник пише: «Я зі здивуванням усвідомив, що вже читаю певні панно франко-кантабрійських печер. Читаю та розумію як цілі панно, так і певні їхні частини». Таким чином, за Кефішиним, географія поширення протошумерської писемності покривала ледве не всю континентальну Європу задовго до розселення індоєвропейських племен. Ясна річ, археологічних підтверджень цієї тези наразі не існує. Анатолій Кефішин був неймовірним романтиком. Шумери захоплювали його, мотивували подорожувати, досліджувати руїни стародавніх культур і вишукувати там шумерський слід, підлаштовувати реальність під свою уяву, а не навпаки. Ми не можемо однозначно стверджувати, чи мають символи кам'яної могили зв'язок із шумерами, а чи ні. Але праця Кефішина аж ніяк не полегшує цю справу. Його книжка – це прекрасний політ фантазії. Це фентезі, що за збігу неймовірних обставин могло би стати правдою. Але, на жаль, це не лінгвістичне дешифрування протописьма. Але петрогліфи вперто залишаються на місці. Від того, що найпопулярніша гіпотеза їхнього походження може виявитись фейком, вони нікуди не зникають. Більше того, вони вочевидь системні і схожі багато на що. Ігор Рассоха відзначає схожість із ірванським огамом. Отто Бадер згадував германські руни. Ми з вами можемо згадати того ж чорнорисця Храбра із його слов'янськими чертами і ризами, а також доповнити цей список десятками інших систем зображень. Від протоеламської піктографії у Месопотамії до петрогліфів селища Ситово у Болгарії. Для цього є дві причини. Перша суто технічна. Жоден із лінгвістів, що намагалися розшифрувати петрогліфи кам'яної могили, не мав доступу до оригіналів. І Кефішин, і решта дослідників працювали із фотокопіями, які зробили Даниленко, Бадер, Рудинський і Михайлов. Якість майже всіх копій щонайбільше задовільна, якщо не сказати гірша. І це не дивно. Усі вони зроблені у 20-му сторіччі. Другу причину непрямо пояснює Марія Гімбутас, авторка знаменитої гіпотези степового походження індоєвропейських племен. Аналізуючи численні приклади протописемностей, знайдених у різних куточках Європи та Азії, вона відзначає, що давня людина мала загалом вельми обмежений інструментарій вираження. Більшість відомих нам автентичних систем письма формувалися зі схожих витоків, за схожим антропологічним принципом. А тому геть не дивно, що на стадії зародження ці символи мають подібність різних ступенів. Наразі одним із найцікавіших і найреалістичніших напрямків дослідження петрогліфів кам'яної могили є саме індоєвропейський. На активну присутність цих племен на території степової України вказують археологічні знахідки, а потенційна система запису не суперечить квотохронології Моріса Сводеша, на відміну від протошумерської гіпотези Кефішина. Утім, серйозна наукова перевірка індоєвропейського походження символів досі чекає на нас у майбутньому. Єдине, що можна сказати про ці петрогліфи точно, це те, що вони потребують наукової уваги, як українських дослідників, так і колег з інших країн Європи та світу.
Крім того, варто задуматись про можливість повторного відкриття гротів і створення якісних цифрових копій, панно із застосуванням сучасного обладнання. Першим, найперспективнішим, ще раз повторюся, що це повторне дослідження гротів, тому що останній раз відкривалися гроти приблизно 40-30 років тому. Звичайно, за цей період дуже розвинулися цифрові технології, і наразі дуже гостро стоїть питання повторного розкриття цих гротів, що дозволить по-новому зглянути на деякі зображення і вирішити питання датування Петроглівської могили. Ну а поки кам'яна могила вміло ховає свої таємниці. Словом, кам'яну могилу оточують десятки таємниць, пов'язаних з історією, пов'язаних із писемністю, пов'язаних із тим, ким ми є, звідки ми прийшли і куди в результаті вийшли. Можливо, саме у цих таємницях і є її найбільша привабливість. Можливо, саме це запрошує людей повертатися сюди знову і знову, сприймати кам'яну могилу як об'єкт культу, не пов'язаного з жодною конкретною релігією. Адже тут є і сліди християнства, тут був Далай-Лама, і неоязичники теж вельми шанують цю територію. А найкраще, що можете зробити для цієї пам'ятки особисто ви, це приїхати і побачити усе на власні очі. Дістатися сюди можна від селища Мирне або на таксі чи автобусом напряму від Мелітополя. Наше відео торкається лише найвагоміших питань і жодним чином не замінить досвід відвідин. І наостанок ми хочемо подякувати усім, хто підтримує нас на Патреоні. Саме ви дозволяєте гуманітарці ставати краще і знімати цей проєкт. Також окремо дякуємо усім доброчинцям, що за добу зібрали близько 100 тисяч гривень для оновлення нашого технічного обладнання. Люди, ви просто неймовірні. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео, якщо подорож до серця степової України припала вам до смаку. З вами був Євген Лір і твоя підпільна гуманітарка. Де твої герої, де твої боги, стала прахом зброя, зникли береги, ані князя, ані пана, ані кагана, ані хана, ані короля. Тут усе йде по колу, нікому ніщо, ніколи нічия земля. Чуєш під землею, темна мати спить, доторкнись до неї, зупинись на мить. Чуєш запах крові, вічної жари, де твої герої, де твої боги.